анонсований матеріал про першу лігу нас, знаєте, ну не те, що здивував, а якось от ми вже починали цю програму от з тих подій. І коли ти розумієш, що, що відбувається, що ті самі судді, арбітри є, деякі з них є членами от якоїсь такої, знаєте, ОПГ, так би мовити, то ти вже зовсім по-іншому дивишся на моменти. І зовсім по-іншому їх аналізуєш. Поєдинок у першій лізі, в якому ФК Полтава зустрічалася з Геліосом. ФК Полтава достатньо спокійно відкрила рахунок. Ковпак, який захищає кольори ФК Полтава, футболіст, який навіть викликався національною збірною, от зелено-біла форма, це футбольний клуб Полтава, проти Геліоса відкриває рахунок у матчі. Ну і потім шанс у Геліоса повернутися у гру. Цей момент ми показували, ну його ми роздивлялися, я не розумію, як арбітр, який перебуває в трьох метрах, не бачиш, що людина просто по, ну не те, що по хокею, ну я навіть не можу сказати, як охарактеризувати цей епізод. Максим, ви майстер образів. А? Ну це Матросов. Ну на амбразуру, просто на амбразуру. Дивимося, рука, абсолютно рука, арбітр в трьох метрах, це червона картка, це гол, це перевага для Геліоса відразу ж, правда ж? Шанс для команди повернутися в гру. Анатомічно це плечо. Головне, суддя ж смотрить. Вони все бачать, закінчується все сим, подивіться, весь Геліос побіг. Геліос побіг з'ясовувати. Спочатку жовта картка, потім ще й червона, капітан команди Луценко, який пішов з'ясовувати стосунки. Тут взагалі, о чому ми можемо розуміти? Що ми тут можемо і замість смотреть? Того, щоб Геліос мав перевагу, маючи можливість забити гол, отримати, ну, червона картка там вже... Ну, там її б не було червона. Ну, ти ще упустив той момент, що у Геліоса був психологічний момент, тому що до цього наш експерт Сережа Погорєлий потащив пенальті. Тобто забей гол 1-1, як би ця гра проходила б, я думаю, психологічне преимущество було б у Геліса. А так суддя вопроси рішив дуже швидко. Потім Полтава забиває другий м'яч, 2-0, і знаєте, якби... І ще одне удалення потім там було. Ще вилучення, і найдивніше, що дуже такі, знаєте, знову ж таки, коефіцієнти були на цю гру, які, ну, достатньо дивні. Хай аналізують, хай люди аналізують, як це все відбувалося і що було б... Переписки нету, аналізувати нічого. Я думаю, що ми скоро вже дізнаємося всі переписки. Я хочу вам сказати, що ну, все рівно дозріє той час. Арбітр цього поєдинку, от на ваших екранах, це Юрій Іванов. Ну, не зрозуміло, як можна було в цій ситуації не побачити це пенальті. Абсолютно не зрозуміло. От так нас судять. Пригласіть його в студію, спросіть. Та вони, що вони яку студію? Їм їх заборонили говорити. Це треба нову програму якусь відкривати, щоб розмови були. Ви читали, що пише суддівський комітет, коли виправдовує арбітр? У гостях у сказки. Та там я кажу, я ще такого не бачив. Там такі слова. Там я не розумію, там читаю. Я взагалі не розумію, про що йде мова. Там вже ти потеряв ніть, там взагалі, о чому якийсь цей момент. Ми, до речі, планували найближчим часом все-таки, ну, якби проаналізувати оці всі літературні пасажі, оці експромти, які там йдуть, чи не експромти. І все-таки ми вам почитаємо, воно насправді дуже цікаве чтиво, і там особливо, ну, там детективи. Там, ну, я кажу, Агата Крісті просто, насправді. Але от такий от цирк у нас у першій лізі твориться. Да може, не тільки в першій, Ігор. Не тільки в першій, ми вже говорили, і Ю-19, дублюючий склад. Нас поки показують футбол на великих екранах у прем'єр-лігу. От ми звідти вигнали цю заразу. Зараз тепер наше завдання вигнати це все з нижніх. Я можу сказати вам про себе, то, що твориться зараз, ну, на аматорах, що твориться. Як судді свистять, як судді себе ведуть. Ну розкажи. Ну як що? Плохо себе ведуть, так? Ужасно просто, не хватает нерв. Вот я даже не скрою, вот вчера была игра, да, я скажу честно, я зашел в судейскую, и так как я разговаривал с судьей, то что для меня очень обидно, приходят дети, приходят мамы, которые футболисты играют, приходят родители, смотрят на это, а так как судьи убивают, и молодежь судит, и чего же, если они начинают... по молодості це робити, а що ж далі буде творитися? Саш, але найголовніше, що є от підтвердження того, що не все так просто. Що розумієте, що вони насправді вони беруть участь в дуже великій грі. Грі закулісній, грі чорній. Да. І це дуже погано. І це треба з тим боротися. І про це треба говорити відверто.